Шановні, ви навіть з Рівного запросили ITV, щоб пропіаритись вдобно. Що ви виробляєте тут? Давайте переходимо в нормальне русло роботи. І не будемо сьогодні показувати, які ви геніальні. Вже надоїла ця вся капуста, яку ви сьогодні подаєте у кислому стані. А ви? Ото ви є. Так, все. Я не вправі робити міському голові зауваження. Тому це. Ось так, з приємних слів про наш телеканал та заборони депутатам робити зауваження міському голові розпочалась сесія Дубенської міської ради. Як завжди, пройшла вона із скандалами, погрозами та маніпуляціями. Найгарячішими були обговорення питання про умови оплати праці міського голови у 2024 році. Відтак пропонувалось Василю Антонюку давати премії ледь не за будь-що. Це була пропозиція щомісячних преміювань здійснювати до 80% щомісячні преміювання і до державних свят Дня Незалежності, Дня місцевого самоврядування також 80%. Це максимально теж, так, 80%? Чого максимально? Ні. Ні. А чи я пропозиція? Максимально трошки більше, 300%. 300 не призначили, а от 80 таки є. До слова, щомісячна заробітна платня Василя Антонюка складає в середньому 45 тисяч гривень. Питання стосовно його преміювання викликало невдоволення серед деяких депутатів, які обурились тим, що пенсіонери живуть на 2000, доки міського голову щомісячно нагороджують премією. Втім, більшість таки проголосувала за це питання. Опісля Василь Антонюк красномовно подякував за розуміння. Дякую за підтримку, розуміння, шановні депутати. Я думаю, що ви висновки так само, як я, зробимо, і надалі ще будемо краще працювати. Такі премії Василь Антонюк вважає абсолютно виправданими, бо ж він, як міський голова, робить усе для своєї громади та Збройних сил України. Слід зазначити, що з 2016 по 2021 рік з міського бюджету на його зарплату виділили близько 2 300 000 гривень. Я отримую зарплату на руки 42 тисячі. Хіба це для міського голови так, аж, вибачте, через бре, коли міський голова, як місто Дубна, так, який із своєї ініціативи дуже багато вкладає особисто в Збройні сили України. І от наступне питання, яке стало вишенькою на торті – призначення заступника міського голови. І все, здавалося б, нічого, бо ж у Василя Антонюка є лише один заступник. Тільки цікаво те, що менше ніж рік тому сам Василь Антонюк зініціював звільнення двох своїх заступників з метою економії коштів. Про це він нам неодноразово наголошував. Поки що штатний розпис новий, без трьох заступників, всього-навсього з одним заступником. Демократичний підхід, економимо власні кошти. Я залишаю заступника і залишаю собі помічника, радника. Чого це все? Буде всього-навсього один заступник, хватить. І от минає трохи більше року, як Василь Антонюк вирішує призначити ще одного заступника Михайла Метелюка, який раніше був на посаді радника. Виникає питання, а що ж з економією коштів? Ми зараз знаходимося в період воєнного стану. І виходячи з цієї структури, що нам пропонують не зменшувати наші видатки, а збільшувати наші видатки. І про це ми говоримо, ну, по всіх питаннях, і чому навіть питання про бюджет це стосувалося. Чому ми не розглядаємо питання про зменшення наших видатків, а навпаки про збільшення? У мене одне єдине питання, чому ви пропонуєте депутатам таке збільшення бюджету? На це Василь Антонюк відповідає, Михайло Метелюк виконуватиме доручення, про які не можна казати. Вводиться заступник з гуманітарних питань, який буде осягати питання освіти, медицини, культури, а також і інші соціально необхідні питання, які будуть ставитися і ставляться сьогодні державою. Про які питання я розповідати не буду. Все, дякую. І не думайте про щось інше, і не задавайте, не буду говорити якихось питань, а просто давайте разом візьмемося, нас чекає дуже тяжкий рік. І для того, щоб вийти з цього року, треба буде думати головою, а не, вибачте, кимось чином іншим місцем. У підсумку таємне голосування та більшість за. Тож Михайло Метелюк офіційно стає утаємниченим заступником міського голови Дубна. Цікаво й те, що відтепер його заробітна платня буде майже утричі більшою, ніж та, яка була у нього на посаді радника. Заробітна плата радника міського голови, я точної суми не маю, в межах на сьогоднішній день в межах 16 тисяч
350, а якщо буде заступник міського голови, буде в межах 35 тисяч. Практично протягом всієї сесії міський голова Дубна попереджав мешканців громади, що 2024 рік буде складним для них. Однак не уточнив, чи пов'язані ці складнощі з фінансовими рішеннями, ухваленими на цій сесії. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV.